ціль відправляється на подачу. Непогана силова, але бачимо, що в прийомі все склалося нормально. А от, на жаль, з атакою вийшло не найкращим чином. Ще одна спроба українок і Юлія Димар втикається у такий старт, на який ми очікували. Хотіли б, але так чи інакше. Ніхто не казав, що буде просто. І просто подивіться. Плюс 3 для Франції, 10-7 Німцева на прийомі. І знову таки м'яч відправляється до Крайдуби. Блок. І вдалося врятувати, що найголовніше, м'яч у повітрі. Можна догравати. Жикель. Так. Намагалися там майже вже лежачи дограти цей момент. На користь збірні Франції це. Без атаки залишається збірна України. Хобер не найкращий прийом від неї. Скидка за блок, але готові були до цього наші дівчата. І Крайдуба знову таки втикається у блок суперниць Міленко. Там майже з розвороту повного атакували. Що залишається м'яч у повітрі. Атака з центру також заблокована. Ну просто французький блок ніяк не вдається нашим дівчатам обійти. І все ж таки в кінцівці епізод залишається за збірною Франції. 20-13. Віктор Ріденчак вдалося заробити бал у цьому епізоді, який шикарний дії в захисті від Христини Нємцевої, але, на жаль, атака вийшла не найкращим чином. Ще один диво-порятунок. Олександр Міленко витягує м'яч, і сама ж Нємцева його переводить. Знову буде атака для Франції. Ну і цього разу вже ніхто не зумів нічого зробити. Це була Манда Марін Сілс, яка першу зону, прийом не найкращий від Джуліет Гелін. І Олександр Міленко потужно гатить, але не менш потужно м'яч від блоку. Жикель, подача від неї, який же порятунок від Христини Нємцевої. Але розіграш у нас все ще продовжується і завершується помилкою від збірної Франції. Так, наздогнали вони українок, але одразу ж знову відпустимо. Полійник у четверту зону, але відпрацьовує захист у збірної Франції. Ще один шанс України атакувати. Хойпер, так, висока, висока траєкторія була, навіть там французьки кричали, що, мовляв, м'яч йде в аут. Але так чи інакше, сусіди зустрічаються. І ніхто, навіть, мені здається, не міг би очікувати, що цей матч буде для однієї з команд. Простим, Вікторія Олійник, ще одна передача. І Олександр Міленко нарешті завершує цей епізод. На користь збірної України, 29. Жикель з задньої лінії. Тепер уже друге торкання для неї, атака з четвертої зони. Димар страхує блок. Не найкраща передача на Анастасії Маєвську, але вдається нашій центральній блокуючій проатакувати. Ще один шанс, але м'яч падає у межах майданчика збірної України. Сподівалися. Вікторія Данчак, що м'яч виходить за у цьому епізоді. І все добре. Продовжується у нас розіграш. Ну, атака від збірної Франції і боєць. В збірні України Вікторія Данчак потужно під шкіру заганяє м'яча суперницям. Так, звичайно, дуже-дуже непроста гра для наших дівчат. Тим, що бачить у цьому сеті. Так, шанс подарувала нам Аманда Берінсілс. Не дуже впевнено вона зіграла. Анастасія Маєвська, ну такі вже китки просто. Не дуже схоже на волейбол. Майже заробила очко для нашої команди Христина Нємцева, але француженка дісталася до м'яча і, на жаль, для нас
поставили фінальну крапку саме вони. Там проявити. 19-16 і що? Це так порятунок ногою від Вікторії Данчак. Фрібол, але все ще шанс боротися у наших дівчат є. Не найкращим чином вдається організовувати атаку обом командам. Нарешті. Бачимо ми, що повернулося Олександр Міленко. Впала вона після своєї атаки. Так, але все добре. З посмішкою. Ось так це помилок. Розуміється, Уляна Котар, але все одно подача доволі непогана. Жикелі, як тут рятує Вікторія Олійник, незрозуміло трошки. Анастасія Кридова не вдалося їй першим вже торканням забити. Халіма Туба з задньої лінії, просто скидка від неї. Туба дотягується до м'яча. Дається французькам якось навіть атаку організувати, хоча складно. Враження, що буде це дуже і дуже непросто. І ще й блокують Анастасію Крайдубу. 24-20 в руках. І це ейс